Залужный ушел в запой за проблем на войне и выложила фото, где Залужный якобы опухший и пьяный. В 2025-м бандеровскую хунту ждет судьба проамериканского режима в Афганистане. Потому что если за нашими 150 миллионами стоит 1,5 миллиарда китайцев, это уже совсем другое. Кстати, часть побережья Калифорнии тоже когда-то была русской. Да, российской была. Ее мы получим? Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це випуск, який присвячений тому, як живе наддержава, як у них все чудово, як вони підіймаються з колін і, звісно, скрізь всіх перемагають. Так-так, друзі, звісно, це історія про російську пропаганду і їхню кринжатину. Ви ж не забувайте на самому старті лишати нам вподобайку, бо я знаю, ви потім забудете. А для нас украй важливо поширювати увесь зібраний контент. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф і лишайтеся із нами. В наддержаві, в країні, яка перемогла всіх і все, при тому в буквальному сенсі пропало все. Пропало світло, щось прилетіло, щось горіло, і тепер електричка у Підмосков'ї не їде. Хоча сьогодні я дивилася зведення їхнього генштабу. Кажуть так, безпілотники летіли, але всі 21 БПЛА вони перехопили, знищили, і наслідків немає. Одним словом, Російська Федерація, якщо й може перемогти, то хіба що світло, тепло і воду. На ці кадри можна, звісно, дивитись безкінечно. Ну, не тільки ж їм сам на сам грати в цю гру. Але далі знаєте, що найцікавіше? Це те, що щоб не відбувалося, було б абсолютно логічно, щоб хтось задавав якісь питання. А що відбулося? Які наслідки? А що це взагалі все означає? Але ні, в Росії так не буває. В них хай трава не росте, хай світло не світить, хай холодно буде в оселі, головна мета і ціль єдина. Щоб тільки Путін, не дай Боже, не передумав йти на шостий термін. Вони з ним вже живуть чверть століття. І хочуть більш за все, хай навіть їх не буде. Хай будуть тільки їхні діти та онуки, але хай всі вони живуть ось так, як зараз. Тільки б їхній лідер обов'язково балотувався. І це при тому, що наче вони допускають думку, що могла бути альтернатива. Одним словом, отряди Путіна, бабці, які бачили ще Леніна живим, дуже радіють, що їхні надії і сподівання на їхнього кандидата все ж таки реалізувались. Здравствуйте. Ну що, можна поздравити? Владимир Владимирович Путін з вчорашнього дня є кандидатом президента Російської Федерації. Найсмішніше, що ясно, всі гуманять і тиражують плітки про його дружину, про Аліну Кабєєву. Але насправді оце його однолітки. Оце хтось із них міг би бути його жінкою серця, дамою серця у молодості, потім коли він був постарше. Ось він, його електорат, хто бачить в ньому самців. Я безкінечно дивуюся, як покоління, яке віджило вже все. Сорі, але це правда. Своє життя вони прожили. Прожили його погано, прожили його так-сяк при радянській владі, потім при російській владі. І того самого вони бажають своїм дітям і онукам. Це дивовижно. Але, звісно, друзі, не думайте, я не буду говорити винятково про побутові чи якісь буденні проблеми Росії. Звісно, ми повернемось з вами на їхні центральні майданчики. Бо що ж тут гріха таїти? Від вчорашнього дня вони обговорюють рівно те саме, що обговорюємо і ми. Вкид про зняття головнокомандувача Збройними силами України генерала Валерія Залужного. Але не сам факт того, пішов він чи лишився, як такий, бо підтвердження немає, інформація різна. Розмова була, але якогось завершення вона не досягла. Вчепилися вони в головну кремлівську зозулю. Ну, інакше її просто не назвеш. Мар'яна Безугла підгодувала російського троля, написавши великий такий великий пост про те, що головна проблема головнокомандувача – це те, що він, виявляється, п'є.
Я вже не знаю, чи робить він це на робочому місці, в робочі години чи поза, але сам факт того, що народна депутатка, яка мала б захищати інтереси народу і держави, вирішила зіграти проти нашого головнокомандувача. Ну і, звісно, її подружка Сакабєєва цю кісточку теж схопила і почала її обгладувати. З головної сенсації, хто іменно руководить Україною на фронті прямо зараз, неізвісно. Случился ли в Киеве дворцовый переворот или случится сегодня, точно не сообщается, но ходят слухи, что Зеленский таки уволил Залужного. Официальных подтверждений новости нет, но стройный хор бесконечных источников как бы дает понять, что дыма без огня не бывает. Сразу три депутата, Береза, Гончаренко, Дмитрук и четыре газеты, включая вроде бы уважаемое на Украине «Зеркало Тижня», сообщают, что Зеленский вызвал Залужного и предложил уйти на покой, написать по собственному желанию и уехать послом далекой страны. Тот отказался. Первый хоть какой-то официальный комментарий опровержения появился в телеграм-канале украинского Минобороны. Нет, это не правда. Там коротко написали. Следом новости об отставке, об проверке тоже почему-то в письменном виде. И тоже почему-то в социальных сетях пресс-секретарь президента Никифоров сам Залужный ночью не спал. 1:30 опубликовал фотографию. Он вместе с главой генштаба Шаптала. Оба в военных свитерах с надписью «Украина», то есть оба, видимо, при исполнении. Больше комментариев нет. Замкомитет по обороне Верховной Рады Безуглая, которая добивается отставки главкома долгие-долгие месяцы и полагает, что провал контрнаступа – это его вина, написала, что увольнение действительно состоялось. Причина – вы не поверите. Залужный ушел в запой из-за проблем на войне и выложила фото, где Залужный якобы опухший и пьяный. Що ти скажеш? По-перше, була б надзвичайно красива гра, якщо б Валерія Залужного відправили послом в Російську Федерацію. Звісно, в нас немає ніяких дипломатичних стосунків, але це був би тролінг якогось надвселенського масштабу. По-друге, тут варто зазначити, що Ольга Скабєєва безкінечно хапається за будь-яку новину. Ось тут немає в нас підтримки і озброєння, ось тут нам не допомагають, ось тут нам нас кидуть. Ось тут нарешті головнокомандувач запив, і очікується дворцовий переворот. Ну все, це означає, що ворота до Києва відкриті, що можна брати Авдіївку, що можна рухатись фронтом. А нічого якось якісно не змінюється. Що б не відбувалось в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі, в Україні, російська армія не може посуватися. Як не крути, так хто насправді в цій ситуації виглядає нікчемним? А далі в мене ще є дрова, аби підкинути в котел нікчемності Російської Федерації. Раніше он як, той, хто зараз йде на шостий термін, він збирався долучитися до воєнного блоку НАТО. Та-та-та, якщо ви раптом забули, Росія справді хотіла. Вони безкінечно дружили з Європою, бо там все. Там цивілізація, там їхня медицина, там їхній відпочинок, маєтки, шопінг, все. Росія прям відчувала себе частиною цієї Європи. Ну, а сьогодні вони кажуть, ні-ні, ну що ви. Ми хочемо в другий блок. Вість зла, яку ми охрестили від початку повномасштабного вторгнення, всі ці партнери Російської Федерації, от саме їх Соловйов хоче впихнути в одну коробочку. І дуже цікаво то, як тепер це буде виглядати. Недорогі росіяни будуть подорожувати на шопінг в Іран? Лікуватися будуть у Північній Кореї? Нам надо срочно проводить переговоры с Ираном, с Китаем, с Северной Кореей о создании единого военного блока. Я эту мысль уже не один раз здесь высказывал. Должно быть полнейшее понимание, что любая попытка вот эту конфигурацию потревожить военные силы приведет к ответу всех стран. Потому что тогда у них не будет представления, что они должны столкнуться со 150-миллионным населением, своими полумиллиардами и своими экономиками, с нашей экономикой, они будут понимать, что они столкнутся с мировым большинством, потому что если за нашими 150 миллионами стоит 1,5 миллиарда китайцев, это уже совсем другое.
Ні, ну якщо, звісно, десь кількість переростає в якість, то розкажіть мені про такі приклади. Наскільки я пам'ятаю, Україна менше Російської Федерації. Ну, давайте так, ми округлимо, бо ці дані, вони постійно різняться. Ну, в три рази щонайменше. Їхня армія, їхнє військо, кількості їхнього населення і далі, далі, далі за текстом. Але щось я не бачила, щоб воно так працює. Історія номер раз. Китай живиться із західного світу. Їхня економіка, все, що вони сьогодні мають, так чи інакше, це побудовано за допомогою співпраці з Сполученими Штатами Америки. Генрі Кісінджер тому процесу батько. Тому Китай, скоріше, відмовиться від Російської Федерації і поділить її навпіл із Сполученими Штатами Америки, аніж перетне оці економічні зв'язки, які допомагають ним розвиватися. Тому ні. Все ж таки лишається Білорусь, Північна Корея і Іран. От з ними ви можете так заблокуватись. І це геть не заважає російським пропагандистам все одно навалювати, що вони і далі хочуть розповсюджувати свою експансію. При тому мені насправді дуже подобаються ті, хто мірять, знаєте, не чимось таким малесеньким, от ми підемо в Балтійські країни, при всій повазі до наших великих друзів. А ті, які одразу кажуть «Америка». Каліфорнія, виявляється, наш. І Аляску треба повернути. Як би все це виглядало на практиці, важко собі уявити, бо там би точно розпочалась вже третя світова ядерна війна, але нікчеми, в яких банальні проблеми, комунальні в своїх оселях, які не можуть просуватися українськими фронтами, вже збираються повертати собі Силіконову долину. Америка напугала сама себе Росії. В Госдепе заявили, что Россия не получит назад Аляску, проданную США в 19 веке. Визит Путина в Анадырь оказался по своему эффекту схож с палкой, засунутой в муравейник. Стоило нашему президенту взглянуть на Аляску с берегов Чукотки, в Госдепе сразу задергались. Смешные. Их в случае чего разве кто-то будет спрашивать? Не прошло и полных 10 лет, как от требований к Путину вернуть Крым, Госдеп перешел клятвенным заверением не отдавать ему Аляску. Кстати, часть побережья Калифорнии тоже когда-то была русской. Да, российской была. Ее мы получим? Я думаю, что могу сказать от всех нас в правительстве США. Назад он, Путин, ее не получит. А это уже не вам решать. Мы со своей Аляской как-нибудь сами разберемся. Получит Россия штат или нет, решается не в Госдепе США, а на российском, дорогие мои, референдуме. Так давайте. Давайте, чим допомогти? Чим ми, український народ, можемо недорогим росіянам допомогти провести цей референдум? Як знову і знову заохотити вас до цього? Як зробити так, щоб ваш безкінечний трьоп перетворився на практику? Одна справа – прийти до України, де в буквальному сенсі поштучні боєприпаси, важка техніка. Єдине, що в нас є, це наша сміливість і ненависть до ворога. А ви безкінечно розповідаєте. Ви можете собі уявити, що ви в якийсь вечір вмикаєте YouTube-канал Курбанова Лайф, і я навалюю, як ми йдемо на Дальній Сєвір завойовувати простори Росії. Щоби що? Територія – це не просто найменування. Ми ще приєднали до себе. Це така відповідальність, це стільки всього. Я вже мовчу про згоду окремо взятих людей, країни, про яку йде мова. Але Російська Федерація, яка безкінечно розказує про те, що вона піде щось повертати та займіться своїми територіями. Ба більше, ну так вже склалося, що західний світ не віддасть вам ані клаптику своєї території. Навіть не дозволять камінці в кишені вивезти до Росії. Для них найвища цінність – це демократія, справедливість, міжнародне право та людське життя. Саме тому вони нас підтримують. В Росії цього не розуміють. Тому Лавров каже, що на кону честь і достоинство западного міра, тільки поэтому вони і спонсірують Україну. Чого з мене завжди якийсь Лукашенко лізе? Норвегія, Нідерланди, Швеція. І в цілому, звісно, цифри, які закапуються на Украине, они действительно говорят о многом, о том, насколько важно для Запада не допустить срыва своего проекта Украины. Причем они уже понимают, что срыв-то он начался.
но тем не менее остановиться не могут. И не только по соображениям престижа, который они считают, они поставили на карту и не могут проиграть, а в том числе и с точки зрения экономической выгоды. Мало хто знає, дарує безкоштовно російській пропаганді, все одно ви ніколи не повірите, а вони будуть навалювати. Західна допомога, ну оця заради проєкту «Україна», вона ж розграбовується не тільки українськими чиновниками і політиками, ще й, звісно, військовими. Левову частку пропив головнокомандувач Валерій Залужний. Подейкують неперевірені джерела з неперевірених телеграм-каналів, що він дуже любить вдову Кліко і Хеннесі Іксо. Витриманий, дорогий, звісно, на це йдуть шалені гроші. Я впевнена, що незабаром щось подібне ми обов'язково почуємо від недорогих росіян із Запорєбрика. Ну а поки, окрім того, що Каліфорнія наш, Аляска наш, вони погрожують не тільки Сполученим Штатам Америки. Ви ж пам'ятаєте, що для зв'язки англосакси обов'язково має бути Британія. Бідні британці. Хоча ні, вони навпаки багаті, але вони нічого не зробили поганого. На Росію не нападали, в нашій війні безпосередньо участі не беруть, але їм дістається однією з найжахливіших погроз. Кисельов присвятив цілий сюжет, величезну історію про те, як прекрасний британський острів може просто перетворитися ні на що. Неіснуюча і неперевірена ракета «Посейдон», про яку вони безкінечно розповідають, звісно, може спричинити шалений височенний цунамі, який змиє все. І Лондонград, і не тільки. І нічого не залишиться від життя найбагатших росіян. Одним словом, погрози і погрози, погрози і погрози, сюжети за сюжетами 2 роки. Так дивись, не знаю, можливо, вони сподіваються, що слова матеріалізуються? Робот-безпілотник «Посейдон». Он приближается к цели на километровой глубине со скоростью 200 км в час. Нет никакого способа остановить этот подводный дрон. Боеголовка на нем мощностью до 100 мегатонн. Взрыв этой термоядерной торпеды у берегов Британии поднимет гигантскую волну, цунами высотой до 500 метров. Такой водяной шквал является еще и носителем экстремальных доз радиации. Пройдя над британскими островами, он превратит то, что от них, может быть, еще и останется, в радиоактивную пустыню, надолго непригодную хоть для чего-то. И как перспектива? А що робити з тим, що росіяни не говорять англійською, британці не говорять російською? І сюжет, цей талант, ця графіка, ця озвучка – вони лишаються небаченими. Ну хто? Хто, окрім отряда Путіна, та й мене, і моя глядацька аудиторія, буде насміхатися над цією новиною? Несерйозно ви працюєте. Треба обов'язково дублювати. Я впевнена, що і брити, і задоволенням би розсміялися на цю тему. Та й взагалі, якщо клацати, не дай Боже, російське телебачення, а клацати треба правильно, ноги у святій воді, довкола по периметру розставлені іконки, то одна новина чи одна заява, вона дивує своєю екстремальністю. Захопили американські штати, побороли Британію, ну і врешті-решт хочеться знати, та всі русські так втомлені від цієї... Коли кінець? Коли? Давно на арену цирку не випускали якихось пророків, віщунів, трологів, тих, хто дивиться як в каву, так і на небо, і бачить там перемогу Російської Федерації. Ви ж пам'ятаєте, ми такі огляди робимо прицільно, щоденно, спочатку повномасштабної війни. І ми були свідками з вами всіх. Сліпий з Донбасу, якась чукча з Чукотки, якась бабка-заполярниця, ФСБшні, якісь ще КГБшні пророки. І кожен раз всі ці прогнози, вони не збувалися. Це, знаєте, як годинник, що двічі на добу зламаний годинник показує правильно. Так і вони думають, куда ж воно попадет, не потрапляє. Вони мали виграти війну в 22-му році, потім той же КГБшник пророк переніс термін на 23-й. Чорт, 23-й закінчився, ми опинилися в 24-му. І от зараз вони випускають вченого пророка, який точно знає, точно. А він вже розумний, він подивився, як інші виглядають зараз не дуже. І каже, в 25-м, от в 25-м зуб даю, ми побіждаємо, Україна проігрує, США не существує, правильно, бо Каліфорнія і Аляска, то, як ми знаємо, Росія. В 2004 году було одержано несколько фантастических побед нашей армии. Но самое главное даже не в военных победах, хотя и в них тоже дело,
А в 44-м году началось протрезвление, отрезвление в Европе. И именно это главный прогноз, так сказать, на 2024 год. Осталось назвать год, когда, согласно прогнозам Григория Кваши, киевский режим будет разгромлен. В 2025 году устанавливается первенство России. 2025, так и запишем. То, что обессилит Соединенные Штаты Америки, как бы уже ясно не только мне. Мне это было ясно давно, а большинству экспертов это становится ясно сейчас. Ну, не работает. Ну, не работает система. Печатаешь доллары, не печатаешь доллары, ну, ничего не получается. Все рассыпается буквально в руках там. Ученый уверен, если мы стойко продолжим бороться, если не дадим себя усыпить, обмануть и не будем почивать на лаврах, то в 2025-м бандеровскую хунту ждет судьба проамериканского режима в Афганистане. Разгром, капитуляция и позорное бегство. С Афганистаном ничего не получилось, с Сирией ничего не получилось. Влезли на Украину, с Украины ничего не получается. Ну, за что не возьмется? Ну, бывают такие в семье. Успеет ли Байден напоследок развязать еще одну войну? Доведет ли американская демократия человечество до глобальной катастрофы? И как изменится после 2025-го Россия? Так люблю, коли вони торкаються цієї теми з Афганістаном, і завжди хочеться спитати, ну, камон, а що там Росія? Ну, ви ж победили, было ж классно. Не, вы перші втекали. А в Сирии как? Ну, супер, да, класс, там все у вас спокойно и под контролем. Але то я зла, и я занадто багато пам'ятаю того, що вони наговорили. Ну, і коли вони розповідають про те, як все, що стосується Америки, все розвалюється, окей, камон, давайте подивимось, а що будує Російська Федерація? Що вона будує і створює, наприклад, на тимчасово окупованих українських територіях? Яке життя, окрім війни, вбивства, насилля, розрухи, вона привнесла. Ну що вона от буквально зараз, наприклад, створює в Маріуполі? 24-й рік 21-го століття. Чи варто говорити, що Ілон Маск звітує про те, що першій людині вживили чіп, який створила його компанія? Та всі, хто намагається літати в космос, ці супутники. Ну, одним словом, штучний інтелект, ми з вами живемо вже в інші часи. Через війну ми не встигаємо за технологіями. А що створює Російська Федерація? Готові? Набрали повітря у груди? Зараз буде бімба. Вони у Маріуполі відновили комсомол, тобто комуністичний молодіжний рух. Пам'ятаєте, колись був Радянський Союз, який бог весь коли розвалився? Так от, вони малесенький Радянський Союз, малесенький молодіжний рух зараз будують в 24-му році в місті, яке було одним із надсучасних в Україні. Коли вони кажуть аналогів нет, ні, вони не брехали. Ми просто неправильно з вами розуміли тоді цю фразу. Число 7 ноября. Встречаешься с рассветом. Взгляни, листок календаря горит особым цветом. Горит цветок, не василек, и не горошек дикий. В календаре твоем цветок, пылающий гвоздики. Судьба особа у цветка, он был цветком рабочим. Когда в петлице пиджака горел, не между прочим. Его в петлице пиджака носил когда-то Ленин. Ні, може я тупа, ти мені поясни. Ну, Путін каже, що України не існує, що її створив Ленін. Ленін для них поганий. Та влада віддавала якісь українські території. І зараз вони цього Леніна, який створив Україну, ну, рахуйте, в їхній збоченій свідомості наш проотець, прости господи, в них він на знаменах. Як воно все уживається? Я колись все думала, що таку страву, як сельдь під шубою, придумав кулінарний збоченець. То Росія, в принципі, придумав ні, не кулінарний збоченець. Просто якийсь збоченець із пекла. Ну і те, що відбувається в них у самих на території Російської Федерації, те, як вже всі ліберальні якісь рухи, прояви згортаються. Ця історія ж не тільки в тому, що вони свою отруту приносять на наші території.
Вона дуже тихо, але розповзається і по території Російської Федерації. Багато експертів пророкують, що по завершенню передвиборчої кампанії все, що колись останнє можна було собі допустити, не знаю, в культурі, в мистецтві, в публічності, все буде згортатися, абсолютно все. І голова Чірка, наприклад, дає тому старт, показує, як воно буде працювати. Все має бути підпорядковано війні, всі, значить, в цій трагедії і далі за текстом. Ну і, до прикладу, ті, хто брав участь у цій вечірці, тепер намагаються відбалити свою репутацію. І всі як в один, вони підтримують СВО, наші мальчики-защитники, але до Донбаса опять бомбять ті укранацисти-хахли. Ну і Діма Білан, який колись виступав на всіх найдорожчих заходах, зараз його не пускають, він просто вимушений їздити на Донбас і повторювати рівно те, що роблять російські військові злочинці – мародерити. Він не вивозить майно, він вивозить наших тварин. Мої руки. Ну, хорошо, я тобі помог. Дальше що? Тепер що, мені потрібно вилізати руки до крові, що ли? Ну? Це що таке взагалі? Це що, мера благодарності? Я не знаю, що це, як це можна розпознати? Хто-небудь знає язик уже кошек? Так, як я, или лучше меня. Не знаю. Я не знаю лично. Поделитесь мнением, что это значит вообще? В кошачьей психологии что это такое? Да? То ли он говорит спасибо, золотые руки, ты молодец, что меня взял, ты. Или что, ты преобразовываешь какой-то негатив в позитив, или что? Что, чем ты занимаешься? Ну-ка, вот руки. Целуем руки. Я б сказала так, що український кіт з Донбасу знімає шкіру з російськомовного хлопчика. Але це моє бачення і мої мрії. Ну і що, друзі, фіналочка. Ми вже почули про те, як розвалюється і все надзвичайно Сполучених Штатах Америки. Про те, як тільки Росія здатна створити якісь особливі блоки, за ними хтось там буде. Давайте ж подивимось, як живе наддержава, потужна, про яку мріє НАТО і які заздрять Європейський Союз, на яку напала Україна, судячи з усього, це є те місто. Була закрить, а ми спали. Пошта в Ростові-на-Дону. Собрались возле почты людей, человек 30, и объяснили, ну, отстояли, ее не закрыли, конечно, в таких условиях. Ну, спасибо, хоть потолок сделали, потолок не рухнул на головы. Мы пенсию получаем на почте. Вы видите, какая дорога? Мы не каждый сможем поехать в районный центр и снять с карточки пенсию, потому что у нас такие обстоятельства. Зато Посейдон за мільярди рублів, зато їхні кінжали. Все, що створює сьогодні Росія, яка коштує шалених грошей, не дає ефекту і результатів. Ось на що йдуть гроші замість того, щоб електорату Путіна, де вони отримують путінські гроші, зробити пошту. Здається, треба робити ставку. Чи Російська Федерація розвалиться сама собою от на таких прикладах, чи вона все ж таки буде переможена і таким чином розвалиться на якісь окремі частини. Нам плювати. Головне, аби в кінці лишились ми, а їх не було. Друзі, не забувайте донатити, не забувайте підтримувати найголовнішу, найсильнішу, найпрекраснішу команду нашої країни – Збройні Сили України. Ми збираємо гроші на автівку для 3-ї штурмової бригади, для того, щоб вони могли так робити на фронті, і щоб росіянам було максимально боляче. Реквізити, посилання на їхню банку в нас в описі. Ви ж не забувайте лишати нам вподобайку, підписуватись на YouTube-канал Курбанова Лайф і бути з нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!